Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Завдало збитків державі на 1 мільярд гривень. Колишньому нартепу Сергію Пашинському ще кільком фігурантам оголосили підозру у незаконному привласненні та продажі нафтопродуктів, які мали піти на потреби армії. За даними слідства, у 2014 році суд заарештував 97 тисяч тонн нафтопродуктів, ввезених в Україну із порушенням законодавства. Це пальне, за документами, належало олігарху часів Януковича Сергію Курченку. За версією правоохоронців, Сергій Пашинський з ймовірними спільниками провернули схему. Вони передали ці нафтопродукти державному підприємству, яким керували підконтрольні їм особи. Це державне підприємство продавало цю сировину за нижчими цінами підконтрольні організатору схеми компанії. За даними слідства, загальна сума збитків становить майже 1 мільярд гривень. СБУ, НАБУ та САП оголосили підозру колишньому народному депутату, його бізнес-партнеру та 4 їхнім спільникам. Фігурантів підозрюють у незаконному привласненні та продажі майже 100 тисяч тонн державних нафтопродуктів, які були конфісковані Україною у структур олігарха Курченка і мали піти на потреби армії. У результаті цих оборудок, які були здійснені у 2014-2017 роках, держбюджет недоотримав майже 1 мільярд гривень. Підозра була оголошена за статтями 191 та 255 Кримінального кодексу України. Сергій Пашинський був тимчасовим виконувачем обов'язків глави адміністрації президента у 2014 році. Очолював комітет з питань нацбезпеки і оборони і в парламенті. І зранку він підтвердив обшуки в себе, а інформацію про підозру назвав фейком. У своєму дописі в соцмережах Пашинський зазначив, що справа стосується передачі палива Курченка державі у 2015 році, але насправді, за його словами, це було пальне російської Роснефті. У 2015 році, як народний депутат України, я звернувся до президента України з проханням покрити дефіцит палива ЗСУ паливом Роснефті, що дуже сильно тоді розізлило спонсорів Януковича та їх російських кураторів. Через свою агентуру росіяни тоді, 10 років тому, домоглися відкриття кримінального провадження від 8 травня 2014 року. Саме на підставі цього 10-річного провадження в мене і проводяться обшуки. Лише декілька тижнів тому слідком Росії звинуватив мене в початку АТО у 2014 році. І от зараз дивна синхронізація з боку українських слідчих. Поліцейські затримали підозрюваного в убивстві заступника міського голови Нікополя. Ним виявився 33-річний мешканець Дніпропетровщини. За даними слідчих, чоловік 4 місяці планував цей злочин. І, дочекавшись автівки посадовця, вистрілив понад 20 разів та кинув автомобіль гранату. Щоб приховати сліди, закупав зброю в лісосмузі. Нагадаю, тіло заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова знайшли в згорілій машині 8 лютого. Автомобіль стояв біля будинку посадовця. За інформацією українських ЗМІ, в убитого був багаторічний конфлікт із місцевою злочинною групою. Також в ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний виношував намір вчинення аналогічних злочинів по відношенню до інших посадових осіб в місті Нікополь. 11 лютого слідчими слідчого управління ГУНП в Дніпропетровській області правопорушнику було повідомлено про підозру за статтею 115 «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Шпигував за військовою технікою з гаража. На Кіровоградщині правоохоронці затримали російського інформатора, який зливав окупантам дані про транспортування важкого озброєння на фронт. Розвідку зловмисник вів зі свого гаража поруч із залізницею, якою доправлялась військова техніка на передову. Передусім його цікавила кількість та різновиди бойових машин. Ешелони підозрюваний знімав на телефон, а потім фото та відео через месенджери надсилав росіянам. Щоб його не викрили, повідомлення щоразу відправляв з різних геолокацій. Як з'ясувало слідство, з окупантами чоловік співпрацював з травня минулого року. Правоохоронці затримали шпигуна в його помешканні і вилучили докази злочинів. До вироку суду його триматимуть під вартою. В ході слідства також було встановлено, що протягом останніх 20 років зловмисник працював та проживав на території Російської Федерації. Лише у 2020 році він повернувся на територію України з метою оформлення якоїсь документації. Та не встиг повернутися до Росії перед початком повномасштабного вторгнення. Якщо його провину буде доведено, йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Нова ніч, нова атака. Окупанти знову запускали по Україні шахеди. Цієї ночі вбивати українців влетіли 17 ударних дронів. Стартували з Приморсько-Ахтарська. Наша протиповітряна оборона збила 14 безпілотників. З Білгородської області росіяни запустили також ракети С-300, а з окупованої частини Запорізької області – ракету Х-59. Крилаті бляшанки росіян наші воїни збивали в небі над Хмельницькою, Вінницькою, Кіровоградською, Миколаївською, Дніпропетровською та Запорізькою областями. Агресор обстріляв 3 райони Дніпропетровщини. Над Новомосковським наше ППО знищило ракету, а над Павлоградським – 6 безпілотників. Після атаки ворожих дронів спалахнула пожежа на одному із енергетичних об'єктів. Рятувальники вогонь загасили, без електрики залишились 29 тисяч абонентів. В місті Тернівка – 34 тисячі людей без води. Комунальні служби вже працюють. Цієї ночі дісталося і Нікопольщині. Марганецька громада була під ударами важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. І вибухотехніки знешкодили безпілотник на Миколаївщині. Ворожий дрон збили під час атаки, але він чомусь не здетонував. Це помітили фахівці вибухотехнічної служби, коли приїхали на місце падіння уламків. Вони дистанційно знешкодили бойову частину літального апарата. 3 людини поранені через російський обстріл Селідового на Донеччині. Серед них 2 дитини. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. По місту вгатили ракетами С-300. Там пошкоджені 15 приватних будинків. Від ракетного удару потерпала також Михайлівка і Новогродівка. Окупанти обстрілювали Краматорський і Бахмутський райони. Пошкодили газогін та житлові будинки. 3 людини поранені минулої доби на Херсонщині. По області летіло майже 200 ворожих снарядів, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Окупанти били з артилерії, мінометів, танків, систем залпового вогню. Запускали безпілотники та скидали авіабомби. Російські снаряди поцілили в житлові будинки, в медичну установу та припортову інфраструктуру в самому Херсоні. Потекла вода. Наш народ, який тут живе, спасав сонце. Ко мне в кабинет, видать, намок потолок, и он рухнул просто. Потерпевший у нас. Ну, порядок. Это ж не рабочий день был. Воскресенье. Понад 20 населених пунктів Харківщини опинились під російським вогнем минулої доби. Окупанти били з артилерії та мінометів, повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. По місту Люботин загарбники запустили ракету С-300 з Білгородської області. Пошкоджено навчальний заклад, фітнес-клуб, житлові будинки, автомобіль. У Вовчанську обстріляли приватну будівлю та гараж. Авіаційною бомбою вдарили по селищу Борова. Зруйноване приміщення будинку культури. В Сирії готують російських операторів іранських дронів, повідомляє про це українська розвідка. Навчання здійснює ліванська поліція Хезболи та Іранська революційна гвардія. Тренуються на аеродромі Шайрат. Очолює цей процес один із командирів Хезболи Камаль Абу-Садік. Разом з росіянами вишкіл проходять і найманці сирійці, яких також планують задіяти у війні проти України. 30-кілометрова лінія оборони з вагонів. Таку конструкцію збудували окупанти на Донеччині, повідомляють про це аналітики з проекту Deep State. Показали і супутниковий знімок. В складі цього велетенського потягу 2100 вагонів від залізничного вокзалу в Оленівці аж до Волновахи. Зводити ці конструкції окупанти почали у липні торік. Самі вагони росіяни, ймовірно, вкрали з тимчасово окупованих територій. В етері 5 каналу аналітик Роман Погорілий зазначив, що підірвати чи перетнути таку 30-кілометрову масу металу буде важко. Вона протягується отак от вздовж 30 кілометрів, має певні зони проходу, звичайно. Подолати навіть після ураження цю всю інфраструктуру вибудовано дуже складно. Є навіть досвід ще з часів антитерористичної операції, той самий там Іловайськ, наприклад. Тобто ми пам'ятаємо, як важко було долати саме такі шляхи, де є залізниця, де є вагони. Ще 790 окупантів відправились до пекла протягом минулої доби. Про свіжі дані у втратах ворога повідомляє Генштаб. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російське військо вже поменшало на майже 396 тисяч осіб. Наші воїни знищують і техніку. За минулу добу знищили 10 російських танків, також понад 20 бойових броньованих машин. Вивели з ладу сили оборони 6 ворожих артилерійських систем. Також своїх цілей не досягли 45 російських безпілотників.
безпілотників, знищено також одну крилату ракету. По автотехніці втрати ворога за добу становлять 7 одиниць і одна одиниця спецтехніки ворога. Опанувати FPV-дрон. Курси, де навчають керувати безпілотниками, проводять у Полтаві. Навчають цього цивільних. Охочих виявилось чимало, і через це в черзі вже півсотні людей. Як відбуваються заняття, як потрапити на ці курси, розкаже Анна Морозова. Олександр вчиться керувати FPV-дроном. Нині його завдання – пролетіти різними траєкторіями. Хлопець використовує спеціальні окуляри. Каже, так простіше. Краще літати в окулярах. Чому? Тому що коли я перший раз летів без окулярів, я заплутався, де перед дроном, а де їх зад. І мені було складно якби розвернутися. І для того, хто це робить вперше, мені здається, навпаки, треба пробувати з окулярів, бо тоді ти чітко розумієш, де летіть вперед, а де летіть назад. Інший учасник тренінгу за комп'ютерами. Відпрацьовують вміння на симуляторі. Роман уже навчився керувати звичайним дроном, тож ускладнює задачу і готується піднімати у повітря FPV. Ну, на мавіках треба було легше тренуватися, так як вони все-таки мають більшу стабілізацію, легкіше керування. І на практиці легкіше було. Тут навіть на комп'ютерному тренуванні важкіше самоуправління. Не відстає і Катя. Каже, маючи бажання, час і можливість навчитися керувати безпілотником може будь-хто. Управляти мені досить важко, тому що я ніколи не літала взагалі на дронах. І так-то на різних комп'ютерних іграх з застосуванням джойстиків, то я важко розуміюся, так. То досить важко, але, в принципі, це цікаво і доступно для кожного. Керувати квадрокоптерами Центр готовності цивільних навчає полтавців півтора року. Зазвичай навчання проводять на полігоні. У зимовий період локацію змінили, адже учасники тренінгу попросили не зупиняти навчання. Практика в нас йде на симуляторах, де можна обирати режим складності, та на навчальному FPV-квадрокоптері BT-FPV. Він легший в керуванні, його можна давати новичку, і він має захист лопати, щоб не поранити когось або не розбити сам квадрокоптер. Організатори кажуть, новий тренінг зацікавив багатьох, і в списку очікування вже понад 50 охочих. Заняття триває близько 4 годин. Потрапити можна за попереднім записом та за благодійний донат. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал. Палить джавеліном 25 одиниць підбитої техніки росіян загалом і 8 за один бойовий вихід. Це бойові досягнення Андрія, одного із кращих десантників на сході країни. Він герой України. Як Андрій спалив стільки ворожих танків, чого боїться на фронті, а дивимося у сюжеті від наших колег з Армія ТВ. Для мене це, знаєте, це снайперка проти танка. Один постріл, одне влучання. Бажаємо здоров'я. Сьогодні ми на Донецькому напрямку, в гостях у Мурнових беретів 79-ї окремої штурмової Таврійської бригади, а саме з бійцем, який має вражаючу кількість підбитої бронетехніки. Андрію, бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Який рахунок зараз? Зараз вже 25 одиниць техніки. Є система «нажав і забув», але я думаю, що перша вражена ціль не забувається ніколи, так? Ні, те вони кожне пам'ятають. Це було якраз це перший вихід, коли мені дали джавеліни. Я перший же день вразив танк Т-90. Джавелін нормально собі справився, і там аналогу в мірі ні, не працює проти джавеліна. Горить однаково, так? Горить воно замечательно і однаково. Як правило, джавеліна стріляється в режимі топ і нічого не змінюється. Uh-huh. В режимі дір, це коли навчаєшся, то нас вчили по вертольотам стріляти. Uh-huh. Тобто можна ще й вертольоти збити. Це одна з таких, знаєте, зараз мрії вертольоти збити uh-huh. джавеліни. А інше це... Якщо в укритті техніка, чи під деревом, під посадкою, не можна стрільнути зверху, бо може чи по віткам ракета пойти, чи щось таке. Так само була ситуація, коли техніка в напрямку до мене стояла, вона працювала, я за спишок не бачив само тіло техніки, то я стріляв прямою наводкою туди в режимі дір.
Мені кажуть, що там штурм техніки їде. Я так дивлюся, у мене дійсно перед там кілометри за 3-4, одна за другою. І на той тоді мені довелося в той день уразити аж 8 одиниць техніки знищити. Це просто зупинити весь наступ ворога. І це найбільше таке моє досягнення. Ну, скоріше всього, за нього мені дали Героя України, але ще чесно, я просто не знаю. Для мене це було таке неочікувана подія, бо я прийшов з Фадзизі, мені кажуть, що ти будеш їхати на нагородження. Ну, чесно кажучи, для мене це була велика гордість. Не просто отримувати нагороду, а навіть стояти поруч з цими всіми людьми, бо вони реально люди, які карбують історію на нашому літописі. Купили перстень, мені подарували дешеве тут. Тут є гасло наше, завжди перші. І вже коли ходиш з цим, знаєш, ну, є відчуття, що ти воїн, справжній воїн, дешевешник, який постійно еліта збройних сил. Да, в бойовій обстановці. Тому закарбування в пам'яті для нас це таке досить приємний момент. Ну, якщо людина хоче і бажає знищувати ворога, то ДШВ – це найкращий варіант, тому що ми завжди попереду. Якщо ви подивитеся на будь-яку бригаду ДШВшну, ну це просто, ви побачите, що всюди на нулі. Тому ДШВ – це завжди перші. Особисто від мене величезний лайк і дяка за таку прекрасну роботу, за таку фаховість. Давайте разом нищити ворога. Президент Франції Еммануель Макрон скасував свій візит до України з міркувань безпеки. Повідомляє про це французьке видання «Шелянж». Поїздка мала відбутись 13-14 лютого. І вперше від початку повномасштабної війни Еммануель Макрон мав їхати до Києва самостійно. До цього він відвідував українську столицю разом з канцлером Німеччини, з прем'єр-міністром Італії. Французький президент планував підписати угоду про безпекові зобов'язання для України і хотів відвідати Одесу разом із представниками Французької асоціації підприємців. Ця делегація мала намір оголосити про створення фонду для цивільних проєктів в Україні, які здійснюють французькі малі і середні підприємства. Його сума – 200 мільйонів євро. Нова дата візиту Еммануеля Макрона поки що невідома. НАТО не може бути альянсом на вимогу. Так, верховний дипломат ЄС Жозеп Борель прокоментував скандальну заяву екс-президента США Дональда Трампа. Напередодні під час передвиборчого мітингу він заявив, що заохотив би Росію нападати на тих союзників НАТО, які не платять належні оборонні внески. Зі слів Трампа, таку відповідь він дав одному із лідерів країн Альянсу під час свого президентства. Заява колишнього очільника штатів обурила як американську владу, так і іноземних високопосадовців. Президент Джо Байден застеріг, Дональд Трамп може дати Путіну зелене світло для продовження війни і насильства. І в разі перемоги на виборах він просто зруйнує американські міжнародні відносини, наголосив Білий Дім. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що слова Дональда Трампа підривають безпеку Альянсу і наражають на підвищений ризик американських і європейських солдатів. Голова Європейської ради Шарль Мішель переконаний, такі нерозважливі заяви служать лише інтересам Путіна. NATO was busted until I came along. НАТО було розорене, доки я не прийшов і сказав: "Усі заплатять". Вони відповіли: "А якщо ми не заплатимо, ви все одно нас захищатимете". Я відповів: "Абсолютно ні". Вони не могли в це повірити. Один із президентів великої країни підвівся і сказав: "Якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви нас захистите?" Я кажу: "Ви не заплатили, ви порушники". "Тоді ні, я не захищатиму вас". Насправді я б заохочував росіян робити все, що вони в біса хочуть. Ви маєте сплачувати свої рахунки. НАТО не може бути військовим альянсом на замовлення. Альянсом, що працює залежно від настрою президента США в ті чи інші дні. Сьогодні так, а завтра інакше. Ні, НАТО не може бути альянсом на вимогу. Він або існує, або ні. Я не маю наміру гаяти свій час на коментування кожної дурної ідеї, що з'являється під час цієї передвиборної кампанії в США. Хотів зманіпулювати фактами, приправивши їх фейками. Натомість наштовхнувся на хвилю хейту і навіть територіальні претензії. Все через нашуміле інтерв'ю Володимира Путіна американському блогеру та колишньому телеведучому Такеру Карлсону. Навіть союзники Росії цей вінегрет із вигадок не проковтнули, бо більше китайці тепер вимагають повернути до складу країни загарбані Росією території. Про які саме землі йдеться і як це пов'язано зі скандальним інтерв'ю, досліджував Юрій Пугач. Ой, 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 ой.
Поки ще російський Владивосток, адміністративний центр Приморського краю, що на далекому сході РФ. Це місто є фінансовим, політичним, культурним та економічним центром регіону. І нині територіальні претензії на нього висунули громадяни Китаю. І привід до цього більш ніж неочікуваний. Усе через абсурдне інтерв'ю кремлівського диктатора одіозному американському блогеру Такеру Карлсону. Це те саме інтерв'ю, в якому Путін на весь світ вирішив поширити фейки, що буцімто нашу країну придумали поляки, українці почуваються росіянами, а бідолашну Росію всі обдурили. Те, нагадаю, інтерв'ю, в якому Путін показував Карлсону нібито листи Богдана Хмельницького і назвав батька Володимира Зеленського фронтовиком, який боровся з нацистами. Хоча Олександр Зеленський народився 1947 року. Своїми вигадками російський диктатор, вочевидь, бажаного результату не отримав. Натомість нарвався на територіальні претензії від Піднебесної. Да хрен. Хрена його знає, чому ти це не розумієш. Соцмережі накрила хвиля хейту. Співробітник китайського аналітичного центру The Center for China and Globalization Зен Ванг назвав висловлювання Путіна про історичні факти по-дипломатичному неконструктивними, а за фактом – підміною реальності. Інтерв'ю ще раз підтверджує мою упередженість. Одержимість історії зазвичай не є конструктивною. Історична належність чогось до якогось місця може означати дуже мало. Чому ми повинні посилатися на 8 чи 13 століття, а не на 220 рік до нашої ери? Ми живемо сьогодні із законами, а не у 8 столітті. Ще радикальнішим у своїх висловлюваннях виявився директор аналітичного центру The Big One Lab Advantage Роберт Ву. Відповідно до історії, Росія повинна повернути нам Владивосток і величезну територію, украдену 100 з чимось років тому. У відповідь користувачі з Китаю навіть запропонували висунути таку ідею Сі Цзіньпіну. І все неспроста. Територія, де нині розташовується Приморський край РФ, з 17 століття належала Китаю. Поки у 1858 році не відійшла до Росії після підписання Айгунського договору. У Владивостока ж є навіть неофіційна назва китайською – Хайшеньвей, що перекладається як «затока Трепанга». І такі тези серед китайців лунають упродовж десятиліть. Розмови про те, що 100 років назад, понад 100 років назад, Китай був розділений. Це все функціонує в Китаї. І це завжди було, і не тільки сьогодні, і зараз. Особливо в тих регіонах, які знаходяться поблизу Росії. Можливо, в якійсь перспективі, можливо, в якомусь майбутньому, колись ці землі в такий чи інший спосіб, коли Росія ослабне, вони повернуться до Китаю. В нашому випадку ми б хотіли, щоб це вплинуло на відносини між Китаєм і Росією, так? Але, на жаль, це не вплине наразі на ці відносини. Але це не значить, що, наприклад, китайці забули, що колись Росія також їх образила. Я думаю, що ця тема, оце питання, яке вони задали, ця тема достатньо популярна і навряд чи вона зійде з порядку денного. Китай також може чекати слабкості Росії. Треба нагадати просто мову фактів. Десь приблизно 2005-й Росія перепогодилась подати Китаю частину своїх територій. Там було передано кілька островів. Китай же поступово, але впевнено здійснює на прикордонних територіях Росії економічну експансію. І експерти кажуть, це триватиме. Як і обговорення абсурдного інтерв'ю Путіна Карлсону не думає вщухати, навіть у вищих політичних колах. Екс-президент Монголії потролив Путіна і зі свого боку провів історичний екскурс. І навіть показав карту. Однак не з позиціями, з котрих готовилось нападіння, а з позначенням територій країни-терористки, що раніше належали Монгольській імперії. Однак заспокоїв Путіна, мовляв, Монголія – мирна нація. А от наскільки мирний Китай – запитання риторичне. Юрій Пугач, «П'ятий канал». Минуло більше доби, а нікого так і не затримали. Польська поліція взялась розслідувати інцидент біля пункту пропуску Дорогуська. Група польських фермерів розсипала зерно з українських фур. Посольство України у Варшаві обурене. Фермери не мали права цього робити. До речі, зерно прямувало до Литви. Дипломати закликали до негайного розслідування, а польська влада здебільшого досі відмовчується. А це вже злочин. Група польських фермерів розсипали зерно з українських фур просто на дорогу. Поводилися агресивно, кидалися на самовидців подій, намагалися завадити запису відео. Для чого ви робите?
За розсипане зерно вже взялася поліція. Польські правоохоронці повідомили, свідків опитують, а докази вилучили. Матеріали передадуть до прокуратури для правової експертизи. Сам ж інцидент трапився в неділю о 11:30. Українське зерно кілька фермерів розсипали біля пункту пропуску до Рогуськ. Після оформлення документів до Польщі в'їхали три вантажівки під керуванням громадян України. Учасники протесту не пропустили транспорт і в якийсь момент відкрили причепи, через що зерно частково висипалося на дорогу. Водії повернули назад у бік України. Приїхала поліція. Поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати бо люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно. У соцмережах один з організаторів блокади хизується скоєним. Рафал Меклер входить до правої партії «Конфедерація». А ця політсила неприязні до українців і України почасти не надто приховує. Хоча зв'язків з Кремлем всіляко цурається. Меклер діє хитро, видає себе борцем за інтереси польського села. А от коли йдеться про ймовірний кримінал, то тут усе списує на абстрактних фермерів. Мовляв, висипати зерно на землю – то їх вибір. Сусіди пишуть, що ми марнуємо зерно. Такий спосіб обрали фермери. Що нас чекає справедливе покарання? Аргументи про агента Кремля я свідомо пропущу. Що нас чекає голод? Що вони нас годують? Це означає, що пересічний Микола чи Данило не розуміє, що західні корпорації, яких вони впровадили у партнерстві з олігархами, зробили з польським сільським господарством. Вони сприймають нинішню пряму дію, як і у будь-якому випадку, як напад на їхнє національне добро. Тому спрямовують лезо пропаганди проти нас. Фури із зерном рухалися до Литви, повідомив посол України у Польщі. Вантажівки опломбували, тобто все зробили, як того вимагають митні правила. Українські дипломати у Варшаві діями фермерів обурені. Такі методи протестувальників не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Тому ми вимагаємо знайти і притягнути винних до відповідальності. Польські органи влади мали б рішуче відреагувати в правовому полі на цей ганебний і образливий для українців і більшості поляків злочин і не дозволити подібних варварських дій у майбутньому. Проте реакція польської влади вийшла дещо специфічною. Уряд хоче ще прискіпливіше перевіряти зерно з України, яке їде транзитом через польську територію. Мовляв, здебільшого збіжжя справді прямує до Німеччини, але потім знову повертається до Польщі, вже під виглядом європейського зерна. Все збіжжя, яке йде сьогодні через кордон Україна-Польща, це транзит. Перше запобіжжя – це накладання спеціальної пломби, яка накладається митним органом і знімається на кордоні Польща-Німеччина. Другий – це митний супровід, тобто машини митниці супроводжують вантажівку. У нас є інформація, машини стоять до Рахуського, оформлені митниками польськими, але вони не чіпляють пломбу і не випускають машини за територію, тому що вони бояться, що старикарі зроблять те, що зробили, те, що ми всі бачили по відео. В Асоціації міжнародних перевізників рекомендують водіям судитися з польськими фермерами. А в українському уряді зазначили, поважають цивілізовані методи відстоювання власних прав польськими фермерами. Але розсипання зерна таким точно не назвеш. Вже два роки повномасштабного вторгнення українські аграрії працюють під постійними ворожими обстрілами, зазнають величезних збитків. Вони здобувають це зерно надзвичайно важко і часом ціною свого життя. Окремо хочемо зазначити, ми абсолютно впевнені, що такі випадки не зможуть вплинути на нашу спільну боротьбу і на велику підтримку польського народу, яку ми відчуваємо протягом двох років у війні проти російського загарбника. Останніми тижнями країни Євросоюзу, зокрема і Польщу, сколихнули фермерські протести. Мають претензії до політики ЄС у цій галузі. Знову заходилися блокувати і низку пунктів пропуску на кордоні з Україною. Ми на кордоні у Дорогуську. Триває протест. Протест, який триватиме ще доколи? До 8 березня, а може й довше. І плануєте тут бути щоденно? Так. Маємо 5 напрямків, які блокуються польськими фермерами на території Польщі, що ускладнює рух, в першу чергу, для вантажних транспортних засобів. На щастя, для інших категорій транспорту вони не обмежують рух. Ну, власне, це легкові автомобілі та автобуси. Через блокаду на кордоні вже застрягли понад 2000 українських фур. Сергій Барбу, 5 канал.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.